Стабільний результат показують лише три партії. Це «Слуга народу», друге місце – це «Опозиційна платформа «За життя». Скоріше за все, Київ може очолити пан Ткаченко. Коли були ці репетиції посеред дня, і центр міста взагалі стоїть, тому що перекриваються цілі вулиці, ну ніхто нікуди не рухається. Зеленський дійшов до того піку, що щоб він не сказав, частина буде не сприймати. Вітаємо глядачів «Політека онлайн» каналу «Без цензури» і ми раді вітати у нашій студії кандидата філософських наук Олександру Решмеділову. Олександро, вітаю вас. Вітаю вас. Іди гуляй, господі! Зеленський вигнав секретаря міськради Борисполя з зустрічі. Конфлікт між Володимиром Зеленським та Ярославом Годунком виник під час представлення нового очільника Київщини. Зеленського обурило, що під час виступу інших спікерів Годунок перебивав їх та знімав на телефон власну розмову із президентом. Я так розумію, Олександру, що президент розійшовся не на жарт? Я думаю, що відбувається глобальна перестановка кадрів. Вона розпочалася і не завершена. Я думаю, що це досить показовий кейс, але далі, мені здається, буде цікавіше, тому що, дивіться, в принципі, за цим самим зразком може бути зміни і в столиці. Поясню, чому. Кличко у собі зараз об'єднує дві посади – мера міста і очільника міської адміністрації. Так. І ось тут може бути моменти, і вже існує думки. Перше я чула, наприклад, від пана Ніколаєнка з основи, що так, може це відбутися. Я про це чула десь там ще і читала певні дописи десь там тиждень-два тижні тому. Але тут з'являється інформація, що, скоріш за все, Київ може очолити пан Ткаченко. Вже така інформація була. Зараз це представник «Слуги народу», але добре всім знаний як керівник «Плюсів». І тут починаються дуже цікаві процеси. Перше, скажімо, якщо в Кличка прибрати очільника адміністрації, в нього будуть зв'язані руки в бюджетних питаннях. І тут вже вихвалятися якимись здобутками, ми це змогли, ми тут зробили. Ну, це питання ще, чи є там здобутки, але, в принципі, якихось серйозних моментів, а давайте розуміти, що як тільки ми видихнемо, і наступить 22 липня, і ми начебто перегорнемо сторінку з парламентом, от з того дня вже починається місцева кампанія, і вона буде дуже цікавою, по-перше, з двох аспектів. Першим аспектом буде реформа децентралізації, тобто, давайте розуміти, спускаються бюджети, а там, де є гроші, там завжди є конкуренція, і така конкуренція щодо війни може доходити. Тобто, ті округи, де ми зараз бачимо такі зіткнення, начебто, мажоритарників, і от те саме почнеться в місцевій кампанії. Тому що потоки, тому що можливості, щось, хтось буде омріяно в таких ось романтичних окулярах ще намагатися щось змінити, а хтось буде так зухвало дивитися, що там міняти, треба гроші ділити. І з такими принципами буде рухатись. Тобто те, що ми побачили на Київщині, це тільки ну, початки, і тим паче, що ну, навколо міст-мільйонників завжди так відбувається. Подивіться, там Одещина, Львівщина, ну там завжди цікаво. Дніпропетровщина, не знаю, там Херсонська область, так, там... Там, тобто у Зеленського нерви не здають? Я думаю, що це намагання показати, що ми будемо міняти. І будемо докорінно міняти. Тим паче, давайте розуміти, що залишати в засідці кадри Порошенка, ну, просто зараз неприпустимо на всіх рівнях. Я не знаю, сьогодні у нас четвер, ми зрозуміємо, що Верховна Рада має поставити фінальну логічну крапку з виборчим кодексом. До речі, поки всі будуть дивитися, за якою системою виборчою. Ми будемо обирати наступний парламент, давайте краще зосередимося, а як ми будемо місцеву владу обирати. Це кодекс, це кодифікований варіант усіх виборчих законодавств, з усіх законів, які стосуються виборів. Президента, парламенту, місцевих кампаній. Навіть громади, коли ми беремо, це все наскрізно буде зараз об'єднано. І в тих 4,5 тисячах правок можуть, знаєте, дьявол в мілочах, як то кажуть. Треба дуже ще подивитися, що вони там не приймають, якщо приймуть. Тобто це цікаво. А ось тут питання друге. Чи буде там вирішено питання кадрові? Тому що ще на Погоджувальній раді в понеділок Тимошенко сказала, що ну, взагалі-то залишати так само кадри Порошенка в багатьох моментах, ну,
це неприпустимо, і треба було принаймні допомогти Зеленському поставити своїх людей там, де в нього є квоти. Це і міністр оборони, і міністр закордонних справ, і Нацбанк зараз вкрай, начебто здавалося, що це така тиха гавань, а ні, там так само можуть бути цікаві процеси. Ну, я не кажу вже про СБУ і Генеральну прокуратуру, хоча, в принципі, це так само було б логічним. Тому кадрові питання для Зеленського, вони зараз будуть вкрай важливі. Тобто там, де він не може зараз через Верховну Раду злегка, знаєте, прогнозовано провести, то принаймні треба там, де він може це робити і показувати, що ось це, знаєте, щоб було відчутно, було стало. Я не знаю, як будуть працювати кадри, яких приводить Зеленський. Це треба дивитися, аналізувати. Але 52, 53, 54 дні президентства Зеленського і так далі до сотні, вони тікають дуже швидко. А результати вже треба показувати. І якщо ти не можеш принципово щось змінити в корні, треба хоча б візуально змінити. Тому пішли в хід жарти. І продемонструвати свою рішучість. Так. Якщо пан Гройсман спокійно сказав, я вам покажу управління державою, то Володимир Зеленський сказав цим своїм, іди гуляй, господі, і те, що там звучало, такі серйозні наміри влаштовувати багато розноси польоти. Ну і про забруднення з метр і інші моменти. Ну, багато таких, знаєте. Я думаю, що це буде хрестоматійні приклади. Там і лікарню відвідав, яка в такому жалюгідному стані. Але треба ж розуміти, що і специфіку самого міста, де він перебував, воно запущене. І там є багато моментів потенційно цікавих, тому що поруч аеропорт, багато, скажімо, боїв відбувалося за землі тих країв. І пам'ятаєте, скільки було різних акцій. Ну, такий ласий шматок, насправді. Тому я думаю, що Зеленський поки намагається, ну, хоча б слідувати тому іміджу, який іноді з'являється в роликах. І я не кажу в тих роликах, які він записує нам, як варіанти, знаєте, там, влогів, а тих роликів, які він знімає, як президент України, повноцінно, з антуражем. Там він досить зухвало себе поводить. Згадайте ролик виклику Порошенка на дебати, згадайте, потім тоді ще був лист з приводу паспортів, які вирішила роздавати направо наліво Російська Федерація. Зараз ми побачили ролик звернення після телемосту. Цікаво він себе веде. Він, ну, я не можу сказати, що там якось такий, знаєте, мачо, але, в принципі, якусь намагатись показати впевненість в своїх діях, рішучість, таку, знаєте, я б навіть сказала, десь зухвалість. Але це, можливо, виправдано, подивимось. Але ж Зеленський, як мені видається, також намагається себе презентувати як свого роду такий рубаха-парінь. Він ходить в сорочці, без краватки, просить його називати не пан президент, навіть не Володимир Олександрович, а просто Володимир. От такий симбіоз у цих різних образів. Що, власне кажучи, хочуть його піарники показати, якого президента? Я думаю, що такого президента з народу. Йому дуже легко трансформувати цей образ. Я такий, як ви. Я з вами. Я один серед вас. Як він зараз там в ролику каже. Всі президенти, так? Всі. Це він казав в інавгураційній промові. Ну, зараз це використовується як агітаційний, до речі, ролик. Це так само цікаво. Так, це інавгураційна промова, але ж вона, як вона використовується? Ось це намагання показати себе першим серед рівних, так? Не над процесом, так? Не зверху, а поруч. Це цікаво, чи втримається він в цьому образі, чи він йому органічний, так? Чи це намагання зараз слідувати тим трендам і тим налаштуванням мас, тому що 73% вони п'яняють, знаєте, так? Вони дурманять і здається, що все, це ж моя популярність, вона вічна, але ж вона не вічна. Зрозуміло. Олександра, пропоную поговорити і на інші теми. Як вам ідея Зеленського не проводити парад на День Незалежності? Я думаю, що вона може обумовлено бути двома факторами. Перший фактор – це так звана оптимізація. Ну, там є пояснення, що це дороге задоволення. Краще премії роздати. І краще премії роздати. Питання, які премії, щоб не вийшло, як у Гройсмана, з підвищенням пенсії на 67 гривень, а потім листи розсилаєш, наскільки ти підвищив пенсії, і листи коштують дорожче, ніж підвищення пенсії. Щоб так не вийшло. Насправді, треба подивитися, скільки там отримують, ну, можуть отримати на руки безпосередньо військові,
з цього приводу. Тим паче, що Гройсман доручив зараз профільним міністрам оборони і Мінфіну перше зробити аудит, скільки може коштувати парад, тому що в нас виявляється, що в кожного своя цифра. Завищена вона, реалістична. Скільки... Міністерство оборони у 2018 році взагалі сказало, ми не знаємо, скільки коштував парад. Ось це показало. І другий момент – це що ми там отримуємо, реальні які цифри. І начебто будуть шукати і на парад, так зі слів Гройсмана, і на премію. Чи будуть дискусії широкі, потрібен, не потрібен парад, як то було в 2014 році? Я думаю, що зараз дискусії будуть не такі пікові, не такі контроверсійні, хоча будуть. Частина вже і військових, і експертних середовища, саме військової проблематики, говорить про те, що загалом-то паради мають на меті консолідувати, об'єднати, підняти дух, багато різних моментів. Функціоналу. Але треба розуміти, як воно буде проводитися. Тому що та інтрига, яку зазначив Зеленський, що це буде новий формат, тому що не зрозуміло, що буде в новому форматі. Тобто, знаєте, як заінтригувати? А я вам завтра розкажу. Ось приблизно так себе поводить Зеленський, тому що ми не знаємо, яким буде змінений формат. Чи можна зробити парад дешевшим, для того, щоб не було таких шалених витрат, щоб не зусиль підтягувати війська, наприклад, провести їх за рахунок тих, хто дислокований в Києві, Сполучені Штати Америки витратили на свій мільйон. Парад 4 липня всього мільйон доларів. Дивіться, є в багатьох силових структурах мілітаризовані підрозділи, які так само можуть приймати участь, тобто не тільки безпосередньо армія. Другий момент брати участь у параді. Є курсанти, є ті, хто навчаються, і дуже важливе – це військові оркестри. Вони так само мають проводити, тому що це урочистий захід, який має, скажімо, не тільки патріотичну, не тільки просвітницьку, але й дещо і розважальну функцію. В нас останнім часом у зв'язку з контекстом, тому що йде війна і загалом неспокійно, намагалися показати всю велич, всю міць, всю силу, всю техніку. І насправді багатьох це навіть лякало, тому що в Києві концентрувалася величезна кількість техніки, яка створювала серйозні навантаження на, скажімо, на трафік. Постійні корки, рухатись неможливо. Пам'ятаю, минулий рік це взагалі був жах, тому що вона ж техніка перед тим, як пройде безпосередньо Майданом Незалежності, центральними вулицями, вона ж постійно має ще проводити репетиції. Коли були ці репетиції посеред дня, і центр міста взагалі стоїть, тому що перекриваються цілі вулиці, ніхто нікуди не рухається, це викликає дуже багато незадоволення. Я нагадаю, що той самий Зеленський апелює до цього питання, згадайте, за інаугурацію, тобто вам буде незручно, ми намагаємося зробити вам зручніше. Щоб було киянам зручніше. Це питання, що буде зручніше. Я думаю, що треба шукати зараз Соломонове рішення. Тут такі моменти, що Зеленський дійшов до того піку, що щоб він не сказав, частина буде не сприймати. Поки він мовчав, можна було додумувати, хто що захоче. А зараз, що не скажеш, одним не подобається. Одна частина буде за, інша буде категорично проти. Скаже, давайте проводити. Скаже, Порошенко 2.0, що змінилося? Скаже, не проводити. Я думаю, що тут не в останню чергу він намагається дистанціюватися від детальної мілітаризації, яка була присутня і притаманна минулій владі безпосередньо вертикалі Порошенка, тому що армія, мова, віра умовно не спрацювали. Захотіли чогось принципово нового. І тут йому треба демонструвати щось нове. І таке рішення може його дистанціювати. Ми, вони. Знаете, это важно. Каждый раз, как подонки и мародеры остаются безнаказанными, простым людям приходит недобрый вечер. Подписывайся. Зрозуміло. Пропоную на завершення поговорити про рейтинги за доброю такою усталеною традицією. Рівень підтримки партії «Слуга народу» наблизився до 50% згідно з дослідженням Київського міжнародного інституту соціології. Відповідно до даних опитування, симпатії тих респондентів, які планують прийти на вибори та визначились, розподілилися так. «Слуга народу» 48,5%, «Опозиційна платформа «За життя» 14,1%, «Європейська солідарність» 9,2%, «Батьківщина» 6,2%. Решта партій, згідно з опитуванням, не проходять до парламенту. Серед них і партія, яка стабільно долала 5-відсотковий бар'єр. Мова йде про «Голос» Святослава Вакарчука. За даними КМІС, «Голос» має підтримку 4,4% опитаних. Ми, так розуміємо, можемо не почути «Голос» Вакарчука у Верховній Раді. Якісь такі, не те, щоб дивні опитування. Попередні опитування казали про те, що Вакарчук впевнено долає 5-відсотковий бар'єр. 7,2%.
попередньо. Я ось дивилася, крім КМІСу, група «Рейтинг», центр Єременка. Ну, це такі свіжі, які останні цього тижня. Там десь інша ситуація, але треба розуміти, чому може так статися. Стабільний результат показують лише три партії. Це «Слуга народу», друге місце – це «Опозиційна платформа за життя». І там є поєднання рейтингу партії загалом і лідера Бойка, в якого є власний рейтинг. Його можна подивитися в тих самих, якщо погортати сторінки цієї соціології, в прем'єрських рейтингах. 13%. Він залишається стабільним. Це вже третій рейтинг, який показує, що він лідирує в прем'єрських рейтингах. Тобто є стала своя аудиторія, стали свій електорат, умовне ядро, яке його підтримує. Ну, якщо його співставляти з тими рейтингами, які отримали ранжування під час президентських, це тоді бронза була між Тимошенко і Бойко, це більше 2 мільйонів виборців, власного виборця. Не в кожного воно є. Тому тут друга позиція. Далі є позиція у тої самої Тимошенко і Батьківщини. Є певне посилення об'єднання за рахунок там з тим ж Тарутою, з Наливайченко, і щось вони там додають. Є стале ядро, яке голосує незалежно від політичного циклу завжди за Юлію Тимошенко і Батьківщину. Тим паче, що пішла зараз зовнішня реклама, і ж раніше не було. Тобто треба подивитися, чи зможуть нас догнати. А далі ось ця ніша права, в якій зараз змагаються. Основні дві сили, які начебто долають 5-відсотковий бар'єр, це все ж таки «Європейська солідарність» і «Голос». І там багато говориться про те, що вони доїдають один одного або розмивають. В них спільна електоральна ніша, тим паче, що крім них на цій самій ніші знаходяться об'єднані праві сили, я кажу про націоналістичний табір, а там в нас зараз різкі заяви кого? Білецького у зв'язку з тим самим телемостом. Всі активізувалися, всі намагаються використати, скажімо, будь-який привід, щоб потрапити в ЗМІ, щоб знайти свою аудиторію, свого глядача, свого виборця. А виборця небагато. Саме тому був і Вакарчук, і Білецький, і представники Європейської солідарності, і, знаєте, так штрикали один одного ліктями. Тим паче, багато хто з виборців взагалі не підуть на виборчі дільниці, враховуючи те, що 21 липня, період відпусток. Хочу вам сказати, що насправді ось ми бачимо певну радикалізацію правого флангу, незалежно від політичної сили. Є ж помірковане крило, і воно має бути представлене. Націоналісти праві бувають державниками. В них коли нація понад усе, в них і держава понад усе. А коли є руйнівні процеси, коли є розділення, ось я дивлюся, що на цьому Олімпі з'являються і нові сили, які можуть ще не приймати участі у виборах, але вони демонструють помірковане крило, таке державницьке крило. Це гідність нації Володимир Тесля, їм вже там, вони рік там проводять різні акції, спрямування патріотичного виховання, спортивних якихось моментів. Але націоналісти зараз уособлюють, це знаєте, коли кажеш, це факель шествіє, щось там на кшталт того бий, рви на собі камуфляж, показуй тризуб, люби Україну, знаєте, з кулаками. Добро може і має бути з кулаками, але якщо ми говоримо про виборчі процеси, то це мають бути помірковані ініціативи, стримуючі, державницькі. А тут бачимо іншу. Ініціативи, які роз'єднують. Зрозуміло. Ось. Пані Олександру, дякую вам за цю розмову. Кандидат філософських наук Олександра Решмеділова була гостею студії «Політек онлайн». Залишайтеся разом із нами і до нових зустрічей з політекою, ви будете знати більше. Каждый раз, как подонки и мародеры остаются безнаказанными. Простым людям приходит недобрый вечер. Подписывайся.